Цей шлях почався з 2017 року на святвечері, який організовував Генеральний директор по обслуговуванню іноземних представництв, де я був познайомився з паном Юрісом Пойконсом. В подальшій співпраці мені було запропоновано цю дану посаду. Звісно, я її підтримав, і ми вже почали працювати протягом 2,5 роки. Тому це було і зустрічі в Ризі з представниками влади в місті Рига, і також були з інтерв'ю з міністром закордонних справ. На той час це було з Павлом Клімкіним. І вже потім, в подальшому, вже після отримання відповідних документів, я вже приступив до виконання своїх обов'язків. Першочергові це буде ставитися перед собою обмін культурним значенням, спортивними заходами і розвитку туризму між нашими регіонами, і обміну студентами, і на перспективу, звісно, це економічного розвитку, за залученням інвестицій і розвитку бізнес-інтересів, які можливі на даний момент. Я закінчував Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавство. Я працював і працюю в сфері бізнесу по продажу деревообробного підприємства, про розвитку деревообробного підприємства, тобто продажу паркету, та в області будівництва житлових комплексів. 29 років, одружений. Наш край дуже славиться тим розвитком саме термальних, наприклад, санаторіїв, так, і різного, не тільки термальних, а різного роду санаторіїв. Мені б хотілося, щоб туристи, які зараз є, подорожують саме, наприклад, країнами-побратимами, так, такі як Угорщина, Словакія, Польща, щоб вони також приїжджали до нас і бачили, що у нас не менш гірше і за доступні ціни. І тому з цього я б хотів почати. На теперішній момент такі, як санаторні комплекси, як Деренівська купіль, як Косино, так, які славляться своїми такими от проектами великими вже з відкриттям аквапарку і тому подібне. Хотілося саме сюди залучати, саме почати з туристів, щоб вони бачили, що у нас тут красиво, тепло і радісно. І саме що ми почнемо. І потім вже по спортивним заходам ми вже почали проводити діяльність, тому я як президент Федерації дзюдо Закарпатської області вже кожного року ми проводимо декілька разів на рік, ми проводимо різного роду змагання, де приїжджають і також гості з країни Європи, і вже будемо залучати вже спортсменів з Латвії. Вони вже приймали участь, але ми самі знаємо, після таких, скажімо, нелегких подій, які відбулися в нашій країні, ми хочемо їх заново запрошувати, щоб вони відчували себе в першу чергу в безпеці тут. І обмін студентами в тому числі. На теперішній момент один із найсильніших університетів, я вважаю, на Україні навчається близько 20 тисяч студентів, в тому числі близько 2 тисяч – це іноземців. І хотілося б, що окрім тих студентів-іноземців, які зараз проводять навчання в наших навчальних закладах, щоб вони серед них були також саме і студенти-латвійці, щоб вони, або, наприклад, якщо наші студенти хотіли б отримати іноземну освіту саме в Латвії. Тому ми також в цьому плані ми працюємо, ми маємо, скажімо, хороші знайомства з представниками різних освітніх закладів в місті Рига. І якщо комусь буде інтересно, я думаю, це буде комусь інтересно, ми зможемо організувати навчання за кордоном.